Вітаю! В ефірі студія «Репортер» з Дмитром Богомоловим. Сьогодні підіб'ємо підсумки дорослого чемпіонату України з тайландського боксу. Збірна Одеської області виграла золото серед юніорів, а також взяла срібло серед дорослих. Сьогодні в нашій студії студент Міжнародного гуманітарного університету, триразовий чемпіон України з тайландського боксу серед дорослих, а також дворазовий чемпіон Європи з тайландського боксу і дворазовий призер чемпіонату світу Олег Гута. Вітаємо, Олеже. Вітаємо тебе з перемогою. Як вийшло виграти знов вже втретє золото на цьому турнірі? І наскільки ця путівка на чемпіонат світу, який відбудеться влітку у Таїланді, була із початку такою мотивацією для тебе? Спасибо большое за поздравление. Любая победа не дается легко. Всегда к ней готовимся, всегда готовимся к новым соревнованиям. И эти соревнования были не исключением, потому что это самое важное для меня чемпионат в году. Это отбор в сборную, отбор на чемпионат мира, чемпионат Европы. Год довольно насыщенный и тяжелый. И надо пытаться показывать максимум своих возможностей. И эти соревнования не стали исключением. Я выступал в весовой категории до 71 килограмма, провел три боя. Які були найпринциповіші для тебе поєдинки, з ким зустрічався, які були, як розвивалися події на ринзі? Та всі бої були принципіальні, тому що інтересувала тільки победа, тільки золото. Ні в коєму випадку ні второе місце, ні третє. І все ж таки, ти зустрічався з спортсменами з інших міст у фіналі з киянином, так? Чи готувався до нього як-то особливо? Чи, можливо, зустрічався з ним раніше, і це була така принципова зустріч? З яким рахунком переміг? У нас принципіальна зустріча була, мабуть, во второму бою. Це в півфіналі, так? Да, в полуфіналі з спортсменом із Одеської області, ну, із Одеси. Король Эдуард. Вот. Мы с ним уже встречались на ринге уже три раза. Это был четвертый. И счет по очкам у нас, ну, по боям, 3-1 в мою пользу. Угу. Тобто це вже четверта зустріч? Да, да, а да. У фіналі ти зустрічався з кияном? В фіналі, да, з киевляном, очень хорошим киевляном, который уже давно в этом виде спорта, и в кикбоксинге он выступает, и на профессиональном ринге выступает. То есть... Завдяки чому переміг його? Наверное, желанию победить, плюс усиленным тренировкам и, конечно же, наставлением моего тренера Наталья Коган. Отже, ця перемога дає змогу та путівку на чемпіонат світу у Таїланді. Як будеш готуватися до цього турніру і наскільки буде важливий старт у Таїланді? Взагалі, самі по собі соревнования в Таїланді – це бали, які треба, ну, заробляти для того, щоб отобрати ліцензію на всемірні ігри. Вот, все соревнования, которые идут в этом году, они все приносят мне какие-то баллы для того, чтобы я завоевал лицензию на всемирные игры, которые пройдут в 2020, по-моему, или 2022 году, я не помню. Чесно. Наскільки у цих всіх перемогах є також і допомога, підтримка твоїх рідних вищих навчальних закладів? Адже ти раніше навчався в Одеській юрокадемії, зараз є студентом вже магістратури в Міжнародному гуманітарному університеті. Наскільки там створені умови для підготовки до міжнародних змагань? Сергій Васильович Ківалов постійно по максимуму підтримує. Педагоги университета знают о достижениях, идут навстречу, где-то сами набирают для того, чтобы прийти, для того, чтобы я пришел и там, по какому-то предмету мы поговорили, где-то мне разобрали, показали, чуть-чуть больше материала дали, для того, чтобы потом у меня не было проблем с сессией, с учебой в целом. А также у нас в учебных заведениях есть прекрасные спортивные залы, оборудование для того, чтобы мы приходили, занимались в свободное время.
и поддерживали нашу физическую форму и в учебе тоже. Знаємо, що ти також є членом молодіжної організації «Майбутнє». Як допомагаєш молоді розвиватися саме спортивно, спілкуєшся з ними, та завдяки тобі також приходять на тренування. Да. І студенти, і інші одесити. Благодаря Владимиру Сиваку вступил в такую прекрасную организацию, как «Молодежная платформа «Будущее». И мы помогаем молодежи развиваться и, наверное, даем какие-то небольшие свои наставления, как лучше делать. Лучше, ребята, занимайтесь спортом, чем ходите где-то курите, пейте. То есть также проводим акции, флешмобы в поддержку. Вот недавно был флешмоб в поддержку выборов, чтобы молодежь приходила и оставляла свои голоса и не отдавали их в чужие руки, потому что для нашей страны это очень важно. Дякуємо. І повертаючись ще до теми чемпіонату України, який пройшов у спортзалі СКА нещодавно, наскільки, ну, ми знаємо, що щонайменше 5 одеситів представлятимуть Одесу на чемпіонаті України. Наскільки взагалі можеш результат команди оцінити, наскільки вклад тренерського штабу допоміг у підготовці? Всегда, наверное. Тренера, каждый тренер пытается по максимуму выложиться, чтобы он также переживает эмоционально, как и спортсмен в ринге. Это очень большая, колоссальная работа, колоссальный труд, который вот, приносит свои результаты. И каждый тренер, конечно же, хочет, чтобы его спортсмен был в сборной. І про підготовку до чемпіонату світу. Все ж таки, як плануєш і збудувати, які тренувальні збори будуть зараз відпочинок, що потім, над чим треба працювати особливо зараз тобі, як сам вважаєш? Звісно, звичайно, це проходять якісь збори перед чемпіонатом світу, двохнедільний збор, общий збірної України. А до цього це самостійна підготовка зі своїм тренером, це... Также дополнительно какие-то соревнования по другим видам спорта, потому что в этом году мы выступили еще и на комбат ИСО, это был чемпионат Украины, где тоже завоевали золото. Это турниры по боксу, турниры по карате. Также для себя отдельно стоит развиваться, где-то сходить на плавание, где-то сходить в тренажерный зал. То есть это все какие-то маленькие процессы, часть одного большого плана. И еще знаем, что ты нещодавно дебютував на профессиональном ринге. Насколько цей досвід є таким плітким и важливым у досягненнях, и коли плануешь знову виходити на профіринг? Пока, конечно, всегда готов выйти на профринг. Но для начала все же хочу в любительском виде спорта сделать максимум. А пока вот в планах ближайших ничего нету по профрингу. А це влітку відбудеться чемпіонат світу. Коли очікується чемпіонат Європи з тайського боксу? Если не ошибаюсь, осенью. Угу. Осенью, какой месяц, не скажу точно. Тобто теж буде невелика перерва і знову-таки потрібно готуватися. Да. Угу. І ще декілька питань таких не зовсім у спорті. Як взагалі вдається це поєднувати і навчання, і тренування, постійні успіхи, виїзди? Наскільки це така важка робота, правда? Я вважаю, що головне – желання. Головне – поставити собі ціль і йти к ній. І не важно, спортсмены, ну, каким спортом ты занимаешься или чем ты занимаешься. Если тебе это нравится, то тебе надо лишь приложить усилия, и тогда у тебя все получится. И также и в спорте нету разных понятий спорт или учеба отдельно. Если ты выбираешь спорт, то ты должен идти параллельно с учебой, потому что спорт это хорошо, это помогает, но без учебы, без знаний все равно никуда не двинешься.
Дякуємо, дякуємо за те, що прийшов до нашої студії. Вітаємо ще раз з перемогами. Це вже третє чемпіонство. Бажаємо, щоб на чемпіонаті світу також все в тебе вийшло, як заплануєш сам. Сьогодні в нашій студії триразовий чемпіон України з тайландського боксу, дворазовий чемпіон Європи, дворазовий призер чемпіонату світу, студент Міжнародного гуманітарного університету та член молодіжної організації «Майбутнє» Олег Гута. Дякуємо. Спасибо. Мене звуть Дмитро Богомолов, ви дивили студію «Репортер». Залишайтеся з нами та живіть спортом.